Дивіться, пан Лавринович, мій сьогодні співрозмовник, гість студії, стверджує, що ці зміни до Конституції вони не матимуть ніякої ваги, і взагалі їх можна буде оскаржити, власне, як і інші зміни до Конституції. Ви можете поставити йому зараз питання? Про ці зміни оскарження я не говорив, тут ви трошки... Я, може, неправильно розумію. Неправильно. Я ж людина, я журналіст, я не юрист. Мені взагалі з юристами, знаєте, так складновато говорити, тому що мова у вас специфічна, вона дуже суха. Журналісти, вони можуть собі щось придумати. Пане Кузю, ви можете поставити питання пану Лавриновичу, якщо хочете, якщо у вас є якесь? Ну, я також не юристом, і ми всі жартуємо. Найбільше анекдоти про юристи якраз є Сполучені Штати Америки. А дві юристи, три виповіді. Це чому вони дуже багато коштують. Я сумніваюся, що потрібно, щоб поміняти Конституцію, потрібно 300 голосів. Так. І там досить тривалий процес. Одне голосування, друге голосування. Третє, так. Вже їм це неможливо, бо приблизно 16 до, може, 20% виборців, які вони вже не мають можливості голосувати в Україні, бо вони живуть в території, де є окупації. Переважно 95% з них голосували в 10-му році, 12-му році за Януковича і за партію регіонів. Це означає, що проросійські сили в Україні не мають можливості президентські вибори, і вони не мають можливості навіть піти в другому турі президентські вибори. Опозиційні насправді дуже малесенькі. Але питання стоїть. Є ті політичні сили, які хочуть цей ревенж. Я був цього тижня, я був на ток-шоу «Пульс» на 112 канал. І видно, що пан Вілкул, пан Шуфрич, вони хочуть ревенж. І вони хочуть повернутися до влади. Вони думають, що вони нічого поганого не зробили. Коли я їм питав, що ви обікрали ту країну, банкрутизували ту країну, коли, між іншим, пан Лавринович був при владі також, то вони абсолютно не беруть ніякі відповідальності за це. І я думаю, що тут я не можу юридично відповісти на це, я не юрист, я не службовець, не фахівець по ті питання. Але я сумніваюся, що пан Лавринович є фахівцем також, бо він працював для президента, для політичної сили, які взагалі було байдуже до верховенства права. І я тоді не щадую, перепрошую слово пана Лавриновича, бо це людина, який, я пам'ятаю його в Народному Русі, а він тоді себе продав свою душу мафіозні сили, які керували Україною, які були продажні і продали Україну.